Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, я Олександр, і це сьома частина нашого колхозу. І так, зараз до мене має під'їхати два Т-150 із сівалками, ось до один їде. І ми будемо засівати це поле, і здається, це буде соя. Один. Другий, не знаю, чуть ширший, може десь там їхав, машину зачепив. О, хтось тут загрузнуть умудрився. Як? Як тут можна загрузнути? Де все-таки другий трактор, то я взагалі не знаю. Не те добре, бо я, значить, купив. Хрен, як то кажуть, на його. Наймит буде сам все поповняти. Бо ще якщо купляти так, це взагалі. О, а ось другий летить, це 150-й. Невже теж там самозагруз? Це буде смішно. З цієї сторони. Що собі магія. Так, приблизно звідси. Ну і зразу їх добрані. Що є добре? Що не так?
навіть трактористи. Процес сіяння набагато, бачу, йде скорій. Також в цій частині я буду кропити наше поле. Да, щось Т-16 їде. Паршиво їде. Я зрозумів, треба діждатися, щоб хоча б трохи виросло, і тоді кропити. Ну, оскільки зараз цього робити я не буду, на цьому відео, мабуть, закінчиться. Не знаю, чому це 150-й мій вперся тут. На цьому 7-й випуск буде закінчуватись. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за подальшими моїми відео. До побачення.